Члени профспілки «Миколаївелектротрансу» підготували лист-звернення до міського голови та депутатів. Діти, які зареєструвалися на благодійному сайті «Країна фей», отримали перші подарунки. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Члени профспілкового комітету «Миколаївелектротрансу» підготували колективний лист-звернення до міського голови та депутатів. Вважають, що на комунальне підприємство протягом останніх 2 років здійснюють тиск. Профспілковий комітет КП комунального підприємства «Миколаївелектротранс» звертається до вас з приводу ситуації, яка склалась навколо підприємства. Протягом майже 2 років колектив підприємства піддається постійному тиску у вигляді перевірок контролюючих та правоохоронних органів, згідно заяв деяких експертів в лапках, які не мають відношення до специфіки роботи та технічних процесів нашого підприємства. За фактами перевірок, озвучені скарги не знаходять свого підтвердження. Крім того, останні декілька місяців через ЗМІ та соціальні мережі ці особи розповсюджують викривлену та неперевірену інформацію про нібито неналежну роботу підприємства щодо надання послуг з перевезення громадян, яка дискредитує імідж підприємства і його працівників, через що виникає безпідставна недовіра до користування громадським транспортом. Артур Войтенко говорить, усі 740 співробітників підприємства працюють, щоб жителі Миколаєва могли користуватися безпечним і доступним транспортом. Перевірки вважає спланованою акцією, яку здійснюють фінансово зацікавлені люди. Я пов'язую це з тим, що у 2018 році, коли прийшов керівник, прийшла нова команда з ним. Почали розбиратися з рядом проблемних питань. Це здача за безцінь площ у оренду, ділянок у оренду за безцінь. У цих орендах мали зацікавленість окремі представники, у тому числі, напевно, депутатського корпусу. Я не хочу називати прізвища, для того, щоб не звинуватили, що я когось безпідставно звинувачую. Нехай з цим розбираються правоохоронні та інші уповноважені органи. Але я собі особисто пояснюю цим. У всьому є економічне підґрунтя. Депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко був присутній під час депутатської перевірки на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» 11 березня. Говорить, упередженості щодо конкретного підприємства немає. Депутати відреагували на численні скарги. Всі підприємства, в кінці кінців, підвергаються перевірці зі сторони одних. Всі підприємства піддаються перевірці з боку одних чи інших депутатів. Якщо на якомусь підприємстві починають надходити все більше і більше сигналів про те, що там відбуваються негативні і протизаконні процеси, то, звичайно, це більше звертає увагу депутатів на це підприємство. Але, у принципі, це норма, і не треба підприємствам і працівникам робити з себе політичних жертв, коли це за замовчуванням повинно бути. Депутати, як представники громади, повинні контролювати і перевіряти роботу виконавчих органів і комунальних підприємств. Якщо цього не відбувається, велике питання до депутатів – чому це не відбувається? За словами Федора Панченка, якщо комісія підтвердить наявність порушень закону на «Миколаївелектротранс», то депутати матимуть право звернутися до міського голови Олександра Сінкевича з пропозицією змінити керівництво цього комунального підприємства. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Труднощі працевлаштування, подолання стереотипних поглядів у суспільства. У Миколаєві відбувся форум жінок з інвалідністю «Дієва жінка. Міфи та реальність». Валентина Ігнатова має першу групу інвалідності. Жінка у 6 років потрапила під трамвай та залишилася без обох ніг. Валентина Ігнатова розповідає, вперше працевлаштувалась у 1978 році. Початку там в одних почала учеником і так далі, працювала бухгалтером. Останнє моє місце, де я працювала, це було комбінат общественного питання. В 97-98 році почали закривати, ліквідувати, і я звільнилася. Валентина Ігнатова очолює Новоодеську районну організацію осіб з інвалідністю. Говорить, люди відвідують різноманітні заходи по всій країні. Я лично їздила, два рази їздила на авторалі в Чернівці. Я була штурманом. Дуже цікава, да, ця поїздка. Потім проходить авторалі «Київські каштани», це бровари в Києві. Теж ми їздимо, зустрічаємося з друзями, проходять спартакіади «Балтинське літо» в Балтії Одеської області. Голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Ольга Степаненко говорить, такий форум відбувається вдруге, аби допомогти жінкам працевлаштуватись.
працевлаштуванні чоловік скоріше знайде роботу, ніж жінка. В освіті легше чоловік здобуде її, ніж жінка, тому що його профіль ширше все-таки, ніж у жінок з інвалідністю. У жінок з інвалідністю чимало каменів спотикання в архітектурних спорудженнях, в медичних оснащеннях і таке інше. Але разом з тим, статистика є такою, що жінки більш активні і вони все-таки готові таких до кризових явищ і готові боротися з негараздами життя легше, ніж чоловіки. Ментальні бар'єри вони також є. Чому? Тому що от до жінок з інвалідністю, навіть якщо вона буде неймовірно гарна, да, не побоїмося цього слова, все одно буде таке нехтування певне, тому що жінка з інвалідністю, ну, на жаль, наше суспільство ще не побороло ці бар'єри, але я думаю, що от такі заходи і постійно демонстрація того, що жінка з інвалідністю, вона така, як інші, буде допомагати кожному з нас і суспільству долати ці бар'єри. Ольга Степаненко говорить, після форуму взяла участь у засіданні Комітету Верховної Ради у справах ветеранів та осіб з інвалідністю, де надала рекомендації для розробки законопроекту щодо покращення життя жінок з інвалідністю. Олександр Грець, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Діти, які зареєструвалися на благодійному сайті «Країна фей», отримали перші подарунки. Сайт почав роботу 1 березня. Це Маріана Граб та її мама Олена. 7 березня дівчинці виповнено 7 років, а 12 березня вона отримує омріяний подарунок – конструктор. Мені принесли конструктор, як я хотіла. Приношу його додому і буду робити для ляльок будиночки. Маріана Граб від народження має інтерстиціальне захворювання легень. З 3 років на групі інвалідності. Саме для таких дітей був створений сайт «Країна фей». Дитина, вона дуже вистрижена, тому що дуже часто ми лежали по лікарнях, дуже багато її там кололи, робили дуже багато різних процедур і просто ми втомлені від лікарень. І для оцей от захід це просто як подарувати дитині радість і дати їй відчути, що вона звичайна дитина, як усі. Можливість отримати свою мрію, тому що коли батьки витрачають майже всі кошти на лікування, дуже важко якось реалізувати ті бажання, які має дитина. Ідея створення благодійної платформи належить Валентині Ткаченко, керівниці благодійного фонду «Доброта та довіра». Жінка говорить, давно розмірковувала над реалізацією такого проекту. Тут замовляють подарунки, а благодійники дарують їх. Зареєструватись можуть родини, де виховують дітей 5 різних соціальних категорій, надавши відповідні документи. Найскладніші категорії, яким дійсно дуже важко. Це складні категорії, яким дійсно важко, і батьки не можуть собі дозволити купити навіть якісь недорогі подарунки. Або діти не отримували те, про що мріяли, дарували по можливості. Перша категорія – це, звичайно ж, інклюзія. Усі знають, що діти-інваліди, тобто ми з ними дуже багато працюємо. Багатодітні, де є інклюзія, ну, тобто по 3-4 дитини, і серед них є інклюзія. А буває так, що і по 2 дитини інклюзивні, і плюс багатодітна родина. Сироти, їм також хочеться подарунків. Я особисто зустрілася з прийомними сім'ями, вони забезпечують цю дитину, а є, де вихованням займається бабця або дід, або старші брат чи сестра стали опікунами. Також онкохворі дітки – це також дуже складна категорія. Ну, діти, у яких тато в АТО або безвісти зник. На сайті зареєстровано 100 заявок. Тут можна побачити фото, діагноз або коротку історію дитини та очікуваний нею подарунок. Усі сувеніри вручають на день народження. Вартість замовлення не повинна перевищувати 1500 гривень. Розробляли сайт 3 місяці спеціалісти IT-технологій і також на благодійних засадах. Ольга Руда, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв. Дванадцятого березня достроково завершилися змагання Суперліги та Вищої ліги з баскетболу. Таке рішення прийняв виконком Федерації баскетболу України. Переможцем Суперліги став БК «Дніпро», який має 45 очок з 25 зіграних ігор. Срібним призером став БК «Київбаскет», який має 40 очок з 23 зіграних ігор. Бронзовими призерами став новачок Суперліги СК «Прометей» з Кам'янського, який має 40 очок з 24 зіграних ігор. МБК «Миколаїв» закінчив цей сезон на 7-й сходинці.
34 очки з 26 зіграних ігор. Останній матч сезону «Корабели» провели 7 березня у спорткомплексі «Надія». Тоді миколаївці перемогли в баскетбольний клуб «Запоріжжя» 95-88. У вищій лізі в групі 1 «Нікобаскет» посів друге місце, здобувши 43 очки у 24 зіграних матчах. Чемпіоном у групі 1 став баскетбольний клуб «Кривий Ріг», який здобув 49 очок у 26 зіграних матчах. «Нікобаскет» останній матч сезону зіграв 1 березня у спорткомплексі «Надія». Тоді миколаївці перемогли БК «Кривий Ріг» 91-84. Фінал 4 Кубку України виконком переніс на вересень 2020 року. Матчі чемпіонату України Суперліги 3-3, а також молодіжних ліг призупинили до 3 квітня. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Побачимось.